Західна Україна голодоморів не зазнала. Проте саме сюди, намагаючись вижити, прямували, долаючи кордон, втікачі з радянської України. На Західній Україні створювалися комітети рятунку України. Як бачимо, українці, наші земляки ніколи не залишали своїх братів у біді. Ці комітети рятунку України створювалися у всіх повітах. Головна квартира комітету рятунку України була у Львові, а в нас були відділи, і ці комітети також збирали кошти на допомогу голодуючим. Слід сказати, що польська влада не перешкоджала збору коштів на допомогу голодуючим. Вони навіть давали такий дозвіл про те, щоб повітові староства приймали і не виганяли тих людей, біженців, і також надавали їм необхідну допомогу матеріальну через товариство Червоного Хреста. Серед експонатів виставки – протоколи допитів тих, хто незаконно перетинав кордон, постанови місцевих рад про виконання планів хлібозаготівель, заборону торгувати хлібом, спогади тих, хто пережив голодне лихоліття. Семикласники Тернопільської третьої школи розповіді працівників архіву слухають уважно, ставлять запитання, цікавляться подробицями, діляться спогадами, почутими від прабабусь. Ми були раз у музеї в Меджибіжі, там був музей Голодомору. Там було дуже багато документів і різних книг про Голодомор. Це на нас справило дуже важливе враження. І коли ми подивилися, ми були вражені, тому що ми живемо в незалежній Україні, ми не обмежуємося ні в чому, ми маємо що їсти, ми гарно одягаємося, і ми не можемо собі уявити ті страшні часи, які були в нас на Україні. Це потрібно, як вже сьогодні було сказано, той, хто не знає свого минулого, недостойний майбутнього. І я згідно з цим. Звісно, це дуже страшно чути, як діти пухли від голоду, як їм давали всього-навсього декілька грамів хліба. Тому для мене це, не знаю, щось неможливе. У музеї Голодоморів Меджибожі семикласники побували з ініціативи класного керівника. Педагог зізнається, спочатку були сумніви, бо зазвичай поїздки діти сприймають як розвагу. Проте після відвідин і вражень від екскурсії стало зрозуміло – урок отримали не лише учні, але і їх батьки, яким діти ще довго переповідали побачене і почуте. Звичайно, що це важка сторінка історії нашого народу, і вона завжди сприймається важко, тим паче, що її не досить просто дітям подати. Тобто в нашому надто цивілізованому світі, такому безтурботному для наших дітей, дуже важко подати те, що не завжди їм, можливо, цікаво. За свій обов'язок я вважаю, що ми дітям маємо дати правдиву історію, і просто щоб діти не просто знали фактичний матеріал цієї історії, а щоб вони могли серцем відчути і доторкнутися до цих уроків історії, щоб вони ніколи не могли бути причетними до цього. Вчитель Катерина Філь переконана, що в родинах її учнів у суботу в 16-й обов'язково горітиме свічка пам'яті.